Вітаю в студії програми «Актуально». Поговоримо про конфліктну ситуацію, яка загострюється на кордоні з Польщею. Розібратися в причинах і можливих наслідках нам сьогодні допоможе голова Асоціації фермерів Волині Руслан Хомич. Доброго дня. Доброго Давайте дня. Почнемо з початку, щоб розкласти все по поличках. Що не задовольняє станом на зараз поляків? Проти чого вони мітингують і закривають кордон? Що не задовольняє? Ну, що вони хочуть? Їхні основні вимоги, треба правильно сказати, їхні основні вимоги стосуються, 80% їхніх вимог – це до об'єднаного Європарламенту, до комісії з питань сільського господарства, про те, що в цьому році Європарламент зменшив дотації, він зменшив, правильно треба казати, він зменшив не тільки польським рольникам, а й фермерам, в Європі, тобто там виходять, по інших країнах теж виходять великі дуже акції протестні, тому що ряд дотацій зменшені або прибрані, тобто Євросоюз не може це витримувати і платити кошти. Щоб ви розуміли, польський рольник отримує 70, плюс-мінус 75% дотацій на кожного заробленого євро. Тобто, це так в них склалося, це стандартна така ситуація? Це не стандартна, це отак було. Угу. І вони, коли літом, вони минулого літа почали теж перекривати, виходити на кордон. Угу. Чому Україна? Мабуть, треба розкласти спочатку. Вони так страйкують, вимагаючи від Європи повернути їм пільги і їхнє дотування. Це дуже велике дотування. Це 75% на кожного заробленого євро. Це дуже велике. Польща отримала 100 мільярдів відкупного від Євросоюзу, щоб вони не чіпали кордони з Україною. Вони отримали літом плюс-мінус 100 мільярдів євро. Дотації рольникам. Це дуже великі кошти. Вони їх успішно з'їли. І тут ще такий чинник, ну розумієте, війна в Україні, це ж не тільки в Україні, вона зачіпає весь світ, без винятку. Нам, ну так, і на фінанси світу впливає. Нам допомагають 52 чи 54 країни, ті, що офіційно тільки допомагають. Тобто вони несуть якісь витрати з бюджетів для того, щоб ми вистояли, бо реально ми самі не вистояли, бо навіть з цією допомогою нам бракує дуже багато озброєння і іншого. Поляки хотіли так далі жити, як раніше жили, так якби не було війни. Поряд біля тебе озвірілий сусід, який вбиває, нищить сотнями тисяч людей, міста, села. А вони хотіли отак жити. І в 2022 році поляки, я був якби співорганізатором в Ковелі, ми зустрічалися, приїжджав уповноважений зі справ України представник, це за завданням прем'єр-міністра Польщі, він приїжджав для того, щоб налагодити логістику, відправку українського зерна. Малим, вони говорили так, малим і середнім фермерам відправку в Гданськ, в порти через Державну зернову корпорацію Польщі, але за умови, що це було мало би робити за гроші, мали би сплачувати ці зернові корпорації, тільки вона складається з багатьох приватних структур, які надають їй логістичні і інші послуги, там склади і все інше. Я достеменно знаю, що воно мало те зерно туди проходити, але в 2022 році кругом є різні люди, частина зерна було залишилася в Польщі. А це мова йшла про транзит? Мова йшла тільки про транзит. Вона залишилася в Польщі, але дуже цікаво залишилась. Тоді навіть невеликі фермери, це достеменна інформація, мали за, я не знаю як правильно, вважали для себе за честь накупляти дешевого українського зерна, скористатися війною, а потім думали перепродати. Вони накупляли, а коли є величезна пропозиція, що робиться? Падають ціни. Вони, гарно впала ціна, вони в 22-му році вже понесли перші збитки, але навіть на фоні того, що вони отримують величезні дотації, все рівно кожен хоче заробити більше грошей. Вони не заробили їх. Ну, але це виходить, що була порушена з обох сторін домовленість, так? Бо і польські якісь корпорації купували те зерно, так? Питання в тому, що коли воно заходить в Польщу, це вже друге питання, що вони з ним там роблять. Угу. Це зовсім друге. Україна... Ну, тобто це не була угода про якісь логістичні послуги, ні, це ні. Вже передавалось ніби як Польщі, а Польща далі відповідала так, за транспортування. Так. Але не про це зараз. Польські рольники захотіли зараз отримати від Євросоюзу кошти.
Яким чином? Тобто вони кошти, там є вимоги про те, щоб там п'ята частина землі має не засіватись фермерами, а вона залишається так, як по-нашому, або лугом, або під зеленим паром, вірніше лугом. Тобто вона має не розорюватись. Ми знаємо, що переважна більшість польських рольників – це дуже маленькі господарства від 3 до 7 гектарів. Їм ще той півтора чи два гектари не обробляти, вони так не дають ради, відверто. Тобто у них, якщо в сім'ї три людини і мають три гектари, то треба ще десь збоку працювати, щоб мати за що жити. І тут їм дотації забрали, жити нема, взагалі те все коштує копійки. А чому копійки? Тому що у нас 3,70 платять за зерно, від 3,70 до 4 з лишнім, якщо ПДВшник. Якби наші ціни їм і без дотацій, це взагалі було б, це не можна порівняти. Нереально, так? Їм Україна стала розмінною монетою, оці страйки саме на кордоні, тому що так, в Брюсселі їх не пустять фізично, тобто поліція і там загони військ, в Варшаві їм ходи-не-ходи, ніхто в Брюсселі звертати не буде, вони вирішили заручники взяти українських громадян. Просто привернути, виходить, на себе увагу в такий спосіб, щоб це, точно на них звернули увагу. Це увагу легенько сказано. Україна – воююча країна, яка реально стоїть за всю Європу. Реально. Тобто вона своїми життями, своїми містами, селами, вона платить величезну ціну. Несумісно з грішми. Це не можна порівняти з грішми, з платою Європи, відкупними чи там Америки. Ми платимо своїми дітьми, батьками, братами, сестрами, друзями. Ми платимо за те, щоб вони вільно жили, і вони ще протестували, що вони хочуть жити так, як до війни. Так не може бути. Так не може бути. Що зробили, який метод впливу поляків взяли? Вони взяли заручники наших людей. Я вчора говорив і сьогодні повторюся. Моє бачення дуже банально просте. В Європейському Союзі є європейські закони, які захищають звичайну людину, її майно, все інше. Наші громадяни, саме цікава історія, що вони їдуть додому. Тобто везуть і польські, в тому числі, товари. Вони дуже наповнюють їхні, наповнюють їхню казну. Тобто вони їм ніякої економічної шкоди не несуть, крім того, як тільки вигоду. Поляки їх беруть в облогу з ломиками, з кірками, там, з монтіровками, всім. Вони їх беруть в заручники. Це справді заручники. Тобто ти не можеш сходити в туалет, ти не можеш не помитись, ти не можеш ліки купити, в тебе не вистачає грошей на їжу, і ти тижнями маєш стояти. Уявіть таку ситуацію, що ми польських громадян взяли би, волинські фермери, взяли би в заручники на кордоні. І не випускали. Не випускали ми в Польщу. Ще знущалися б там їм, робили би шкоду в автомобілях. Це міжнародний тероризм. Це статті міжнародного тероризму. Я інакшого не бачу. Той самий Брюссель для того, щоб виправдати себе в правовому полі, мав би показати Назара, як виправдовує. Принаймні, ці організатори мають нести кримінальну відповідальність за міжнародний тероризм, за захоплення заручників. Взяти автобус, раніше ми от знаємо, що автобус чи літак беруть людей в заручники, то їх там спецпідрозділи визиваються. Ми це бачимо, що є така домовленість між урядом Польщі і цими протестувальниками якась є. Тому що коли вони два дні назад захопили, ненадовго, там 15 чи скільки хвилин, чи пів години, захопили залізну дорогу, вона була швидко дуже розблокована як об'єкт стратегічного, але це ж не просто об'єкт стратегічного призначення. Тією залізною дорогою транспортується дуже багато нафтопродуктів, вироблених групою компанії «Орлен». Група компаній «Орлен» – одна з найбільших наповнювачів бюджету і податкових Польщі. В Польщі. І вони мають точно своїх депутатів, важелів, впливу, все. І вони просто-напросто зв'язалися, сказали, якщо нам не треба в бюджеті кошти і ми руйнуємо країну, туди приїхали спецпризначенці, вигнали, показали їм, що на дорозі ми вам дозволили писати всякі каки. А на залізну дорогу ви навіть не смієте заходити. Ми побачили, що важелі впливу є. Так, я хотіла сказати. Але з українців і всього Євросоюзу поляки роблять дурників. Це неправильно. Ми маємо свідомі бути того, що не всі поляки такі погані, як ці. Це дуже важливо, до речі. Ми маємо всі бути свідомі. І не всі українці такі добрі, як, скажімо, як нормально. Не всі українці добрі і не всі поляки погані. Це дуже важливо розуміти і не транслювати загалом на міжнародні стосунки у цю ситуацію, бо це дуже загрозливо, як ми вже побачили в деяких заявах. Ми бачили вихованих людей, таких як наша консулка з Польщі в Львові. Вона вибачилася перед українським народом і сказала, що мені соромно за ту частину поляків, які це роблять.
Тобто ми свідомі того, що є люди, які відповідають. Я повторюся, вчора казав, моя родина, дружина, внук і донька старша, вони були в польських Карпатах. Перші дні війни жили в польській сім'ї фермера польського. Донька працювала на фермі, там 130 корів раз в день вона доїла, її одна була там дойка, вона в нас з фермерської родини, вона самі її робить. І до неї дуже добре ставились, дуже добре. Сказали, треба буде, приїжджайте. Ми, в нас якась родина далека по дружині є. Я розумію, що поляки багато переживають за те, що може бути агресія перекинута до них і чи ми вистоїмо. Але частина поляків не хоче миритися. Ми мало заробили, вони кажуть. З найменшими труднощами вже не готові зіштовхуватися. А я хотів би їм сказати, а уявіть, що наш парламент і Комітет з податкової і митної політики в минулому році, я з Поліського району, ігноруючи постанову Кабінету міністрів про визначення поліських районів, в 98-му році були визначені ці райони гірські і поліські, деградовані. Вони нам минулого року підняли 8 разів податкове навантаження на 1 гектар землі. Тобто воно тягнеться на сьогоднішній день. Так називаємо МПЗ, ми це все кіно будемо доплачувати, тобто все попродаємо, побачимо, наскільки хватить, худобу виріжемо, у нас ще є пару корів, 4, ми їх все будемо різати, його ну, мало, бо це вони додали, якби полякам таке, то там би в них була революція. Якби це зробили в Польщі, в них за дотацією яка війна, а якби вони зробили ще податки підняли стільки, то просто уряд би знесли. Але ми розуміємо, хто це робив, з якою метою, і на фоні продажу українських земель, це дуже таке велике розширене питання. Добре, яка все-таки, ну я керуюсь такою думкою, що завжди має бути якась логіка, то все ж, якщо поляки і більшість свідомих європейців розуміють, що є об'єктивні причини для цих економічних проблем, так, то що вирішить блокування кордону з Україною? От як вони собі бачать? От заблокували, тероризують тих людей, мабуть, як це вирішує? Мабуть, вже не вирішить. Вони хотіли на Брюссель, ну, до того дійшло, що військові вантажі почали блокувати. Знову Польща має методи впливу. Вони нам не показували. Я сьогодні достеменну інформацію маю цього чоловіка, що виїхав з червоним прапором Радянського Союзу і що Путіна прикликав. На тракторі, так? Так, його протягом 12 годин було арештовано, але вони його не афішують. Новина, що його арештували, тому що вони не хочуть робити з нього національного героя. Для радикальних сил. Для частини отих фермерів. Вони можуть це робити. Просто не хочуть. І вони хочуть це зробити дивіденди в частини цих польських рольників, хочуть заробити. Але вчора Дональд Туск сказав, видно, це, я так думаю, що це з Брюсселя, Європарламента, їм ну, погрозили пальчиком, що ви встанетесь без нічого. Бо Німеччина піднялася, почала зупиняти польські вантажі в себе і трактувати, що ми не ставали вам на кордоні, коли ви нас обвал робили цін. Ми не страйкували, чому ви страйкуєте з Україною? Вони почали робити їм великі колійки, щоб вони почали доходити до тями. Тепер слідуюче, Польща, крім агресії і поганого ставлення, не заробить нічого. Тобто румини перестали страйкувати, ви ж бачите, не перекривають інші країни, хоча перекривали там. Вони домовилися про те, уряди, що частину зерна нашого, воно дуже маленьке, якщо в об'ємі, там, до 3% нашого всього вирощеного за рік можна експортувати на всю Європу. Так домовились. Тобто, і воно йшло на інші країни, там Бельгію, Голландію, Німеччину, туди. Румини теж туди йде зерно, але невелика кількість його. Воно квотуванням обмежено українським квотуванням. Є спеціальні домовленості, але румини натомість, на тому фоні, що роблять поляки, будують до нас 3 зміни автобан. І я так думаю, що туди піде дуже велика кількість вантажів. Поляки втратять кошти, натомість євроспільнота покаже їм, де їхнє місце, не дасть дотації. І польські рольники з цими 3-7 гектарами, вони отримують дуже великий, я не хизуюсь тим, але великий удар. Колись мій батько казав, каже, сину, якщо всім кровом погано, тобі одному не може бути добре. Оце стосується тих самих рольників. Ну, якщо вони навіть не уявляють, як в нас погано.
вони не виявляють. От я хотіла про це розпитати. Таку акцію анонсували українські фермери, везли десь туди на кордон спалену техніку, розбомблену, щоб більш якось так наочно показати, з чим сьогодні живе український фермер. Крім такого фізичної агресії, фізичної шкоди, яку війна завдає фермерам, з чим ще стикаються українські фермери? Чому вони все-таки потребують, аргументуйте, тих дотацій, того відсутності мита і таких спрощених процедур? Найперше, що в Україні саме велика небезпека – це продаж землі. Діючий продаж землі. Ні одна воююча країна не дозволяла собі під час війни торгувати землею. Це перше. Друге. У нас дуже страшний в правовому полі продаж землі, який він антиконституційний, тому що Верховна Рада прийняла цей закон, ігноруючи Конституцію України, де написано, що право власності, земля – це є право власності українського народу, і тільки через референдум можна було це вирішувати. Вони прийняли це законодавство, ми страйкували, до речі, страйкували, нікого в заручники не брали, і на кордонах в тому числі. Тобто ми роз'яснювали полякам, що буде, якщо у нас буде продана земля іноземцям і великим агрохолдингом. Ну, от воно вже щось касається, тільки що ми ще не знали, що буде така війна. Повномасштабна війна. Це вже було під час, в 2020 році пройшло голосування. З 1 січня цього року, в 2022 році, навіть перший рік повномасштабного вторгнення, вже почали торгувати тоді по 100 гектарів в одні руки. В 2024 цьому році, з 1 січня, почали торгувати 10 тисяч гектарів в юрособі або фізособі. 10 тисяч гектарів. Ми не обмежені в кількості створення юросіб. І, наприклад, звичайний громадянин України може створити 1000 юридичних осіб і на кожну купити по 10 тисяч гектарів. Ви розумієте, просто треба, щоб китайці чи хто привезли один состав грошей і дали на 1 гривню більше, ніж фермер. Люди зараз настільки налякані, що велика кількість готова продавати, і продавати за стільки, за скільки їм заплатять. Реально, для того, щоб людину змусити заплатити кошти, є дуже багато, продати землю, є дуже багато таких, скажімо, шляхів, і можна за 1 добу людину просто довести до того, що вона продасть. Ну і психологічні обставини зараз так, інші, це зараз військовий, це ще легше робити. Далі є чинники дуже, парламент нічого не зробив, тим більше, що зараз президент анонсує множинне громадянство, це останній штрих до продажу землі. Тобто будь-хто, хто має чи гроші, отримає наше громадянство, зможуть, через так? Шляхи. Він собі накупляє спокійно землі або зареєструє тут фірму. Це ми передбачали щось таке похоже, але ми не розуміли, що це буде йти навіть від самого президента, від гаранта конституційних прав саме українців. На цьому всьому фоні ми розуміємо, що при теперішній діючій владі ми не знаємо, як закінчиться війна. Ніхто не знає, зрештою, ми хочемо, щоб вона закінчилась нашою перемогою, бо потім вже якби сенсу говорити про фермерство не буде. Я розумію, не можемо зрозуміти до кінця, за чию землю ми воюємо. Тому що за оці 2 роки достеменна інформація кругом, через різні схеми, дуже багато землі попало в руки, в тому числі і до іноземних громадян. Нема ні одного законодавчого акту, який би допомагав у створенні, забезпеченні, збереженні малих фермерських і середніх фермерських господарств. Взагалі нема. Хоча малі фермерські господарства, середні фермерські одноосібники – в перші 3 місяці повномасштабного вторгнення. Я говорю тільки за своє оточення. Ми з маленькими звичайними людьми в межах 1000 тонн продукції. От я збирав і тим займався. Ми вдома не ночували. Через залізну дорогу, вантажні шляхи, різноманітні. Тобто це Київ, Запоріжжя, Харків, Миколаївщина, автомобілями, Сумщина, Чернігівщину, кругом відправляли продукти готові. Навіть Ірпінський міст, куди виходили київські люди, там завжди був забезпечений готовою продукцією. Підземка київська, війська, які обороняли, тобто все везлося, ми готовили. Ми 1000 тонн, це я прикидав, найнижча ціна – це 50 мільйонів. І це, все безкоштовно. Ну, ясно. Ми по сьогоднішній день це все робимо. Якщо ти хочеш допомогти, ясно, що воно робиться безкоштовно. Люди складаються, бо одна людина це все ж не витягне. Вся Україна стоїть. Я тільки що вернувся зі Сходу, щоб ви розуміли, в нас нема державного забезпечення автомобілями, там легковими, типу, такі як джипи чи ще щось.
А ця армія воює на автомобілях, куплених або військовими, або волонтерами, або зібраними людьми. Це все воно старе, ламається, тобто все сміття витягнуте з Європи. Літом була інформація, більше 600 тисяч автомобілів таких, ну, будемо казати, волонтерських для війська куплено. І ота народна армія на тих різноманітних, я казав, як армія батька Махна, в хорошому розумінні, на тачанках, а ми на цих джипах. Тримаємо таку страшну силу, як Росія. Три зміни, там працюють військові заводи, з ними конкурувати дуже важко, бо вона реально готувалася, і потенціал людський і продовжують готувати. Не можна, не порівнюваний навіть, він навіть не порівнюваний. Там дуже важка ситуація, і ми говоримо про те, що мені зрештою все рівно, хто мені шкодить, чи це польські рольники зупиняють військові вантажівки, чи наші законодавчі роблять недолугі закони, відбирають в мене мій бізнес, чи Росія просто вбиває. В тому випадку навіть росіяни, вони набагато чесніші, бо вони стріляють нас, ми хочемо стрелити їм зворотню. Ти ж полякові, не візьмеш поляків, заручники польського фермера тут, будеш злочинцем. І так само в Верховній Раді не можна нікому звернутися, ми до нашого депутата Стернічука півроку хочемо достукатись, не можна. Вертаючись до цієї акції, яку я вже згадувала, як ви думаєте, чи от такі наочні приклади, коли показати польським фермерам, ну подивіться на цю розстріляну техніку, на ці заміновані землі, чи можливо все-таки достукатися? Чи були в вас випадки, що ви до когось достукалися цієї інформації? Ті, що вийшли на акції протестні, зараз Польща готується до того, що вони мають піти, їх звідси випруть, вони підуть в Варшаву там піднімати. То я вам скажу, що притомні польські поляки зараз переписуються, куди вивезти з Варшави дітей на період оцих акцій. То, що вони будуть там заливати гноївкою. Це вже так прогнозують, що таке може бути, так? Так, куди вивезти дітей, щоб убезпечити. Того, що ми бачили, що на тих, ті, що блокували, якраз розвертали військовий той гурт, то вони п'яні, вони себе неадекватно ведуть. Тобто є всякі фермери, так я кажу, як всякі поляки, як і всякі українці. Це вже буде їхня внутрішня ситуація. Відповідь не дам. Не достукаємося. Навіть якщо ми будемо показувати, як горять поля, поки в них не будуть горіти, я не хочу, щоб це було, бо це вже нас не буде. Поки в них не будуть горіти поля, поки не будуть вбивати їхні родини, до них, до оцієї частини страйкуючої, не достукаємося. Добре, а яка взагалі роль у цих фермерів польських в їхній країні? Наскільки їх багато? Наскільки це потужна впливова сила? Так, щоб зрозуміти масштаби того, що відбувається в Польщі. Впливова сила дуже велика, тому що я ще повторюсь. У них дуже маленькі наділи, і це, скажімо, ну, це їхній спосіб вижити, так виходить? Радянська влада в них майже не забрала приватну власність, яка там склалась 100 років назад. Тобто в них ті маленькі ділянки, господарки невеликі, але їх багато, там більше мільйона фермерських господарств. Натомість у нас дуже мало фермерських господарств. У нас все радянська влада відібрала, а пострадянська влада, будемо казати, українська, переважно в більшості вона складалася ті, що прийшли до влади з бувших комсомольців і комуністів при владі. Тобто з верхушки. Їхні діти, які були там в ЦК різних, вони оце все прифатизували, забрали. І завівши свої стані депутатів, я буду так називати, як називає народ, вони все робили в законодавчому полі, щоб відхапати і забрати. І то у нас зараз такі величезні корпорації, там по 100 тисяч і більше тисяч гектарів. І, тобто величезні просто, дуже мало. І коли ми страйкували в 19-20 році, страйкували проти запуску ринку землі, то нас поляки питали, чого вас так мало? Там 100 чоловік, 150 на кордоні зібрались. Бо кажу, бо нас тільки залишилося. Декларація захисту прав селян і сільських територій, прийнята в 2018 році Організацією Об'єднаних Націй, оголосила до 30-го року, 2030-го року, десятиліття захисту прав селян і сільських територій, і людей, які мешкають на селі і ведуть сільський спосіб життя в всьому світі. Тобто вони визнали, що фермерські родини, маленькі, великі, мають знати, взагалі фермерські селяни – це вимираючий вид, і його треба заносити. Тобто допомагати, ООН має захищати, бо це якби не просто вимираючий вид. Це люди, які мають спеціальні навики по вирощуванню різноманітної продукції. Тобто
я не хочу образити. Важливою для всіх, ми ж всі це їмо, жителі, правильно. Да, бо це все, там виростити корову, за нею ходити, або якусь тварину іншу. Або треба мати навики, не це, кожен це зможе, так, однозначно. Навики, терпіння, ну багато-багато. Тобто це люди спеціально навчені. І ну, так склалося віками, що селяни є селяни, але вони як малі діти. Кожна держава своїх селян має захищати. Але на рівні, якщо порівняти Польщу, менше, але багато горольників, бо так не склалося, їх просто не вибила влада. А в нас так склалося, що нас сталося дуже мало, але теперішня влада нас добиває, відбирає бізнес. Угу. А як складається ситуація от з початком повномасштабної війни, особливо з цими нюансами з Польщею, чи через це стало ще менше? Ну, чи закриваються господарства, кажуть, ну що ж я буду там, наприклад, вирощувати, якщо потім стільки мати проблем на кордоні, куди його діти, куди продати? Господарства меншують. Я по-своєму буду казати, ми зменшили в два рази посіви вже осінню, ми частину землі віддаємо, тому що дуже страшна конкуренція, нечесна конкуренція. В законодавчому полі захищений орендодавець, тобто орендодавець, який має землю і дає в оренду. Звичайні пайовики, там не менше 3%. Але нас не захистили, нам орендну плату там за 30% від нормативно-грошової оцінки поставили. І приходять ті, хто, наприклад, в себе великі господарства, в себе там платять невелику орендну плату, а там, де хочуть віджати маленького фермера, платять набагато більше. Наше господарство так потерпає. Тобто це називається економічне рейдерство. Верховна Рада, вона на це не звертає уваги, хоча мала би це звертати. Далі в 8 разів підняли податкове навантаження на гектар землі. Вони не закрили ринок землі, тобто і не забезпечили все інше. Вони картинку роблять, от, там фонд гарантування вкладів, часткового гарантування вкладів, да, великих господарств до 500 гектарів. Ну що ж будуть гарантувати вклади під час війни, якщо не буде комусь сіяти? Кому будуть гарантувати? Тобто мінус 12 тисяч гривень на кожному гектарі за минулий рік, це прямі збитки. Це на тому фоні, що поляки 75% ще отримують дотації. Кажуть, чого польські продукти в нас дешевші? Вони за нього отримали вже плату від Євросоюзу, потім їм вернули ват, бо за кордон виходить. Вони спокійно можуть його собівартість віддати безкоштовно, їм вже Європа заплатила дотації. А в нас продукція з цими всіми податковими навантаженнями, з паливомастильними, які сюди зайшли, набагато дорожче, ніж в Польщі, і всім іншим, то ми просто не можемо конкурувати, і вона дорожча, та її, зрештою, і мало. Ну, але треба розуміти, що це може якось катастрофічно і на економіку вплинути, бо, ну, наскільки я не назву чітких цифр, на жаль, але я знаю, що ми до повномасштабної займали лідируючі позиції по багатьох, не тільки там пшениця, там і соняшник, та був ріпак, здається, якісь. Я вам хочу ще сказати. А це ж все гроші в бюджет, експорт зараз, це ж дуже. Ми, мабуть, зараз маємо сказати не за гроші. Бо ми поляки, ми минули саму важливу тему. У нас не просто катастрофа, у нас трагедія в нашій країні. Трагедія. У нас повномасштабна війна. Причому війна загарбницька. Тобто нас відбирають території, вбивають людей масово. Ну, але це ми, звичайно, не можемо забувати, але це тим більше потребує своїх коштів, щоб отримувати армію, щоб допомагати. Я хочу закінчити. Так от в нас в громаді з 13 сіл вже нема де портретів вішати на стелі пам'ять. Так от це все господарі. Господарі, які мали землю, які її обробляли в переважній більшості. Там декілька є хлопців молодших, які ще не мали господарок. Розумієте, що це по всій Україні вибиваються селяни, які були спеціально навчені вирощувати хліб. То в нас катастрофа буде з людським ресурсом, який саме вирощував хліб. Тобто не можна знайти тракториста, комбайнера. У мене одного комбайна з'їли миші, ну проводку, бо він два роки стоїть, а комбайнер в лимані. А тракторист мій після двох важких поранень з прибитими руками і навіть не пройшов вже реабілітацію в Куп'янську. У нас дуже маленький колектив, семеро нас ще осталося, двоє вже з багатьма пораненнями, всім служать в самих гарячих таких точках. І знову я сьогодні їздив, там на понеділок ми не знаємо, що буде, чи буде бронювання, чи не буде бронювання. Питання стоїть навіть спочатку не про хліб, спочатку ми говоримо про людей, які це вирощують. Потім ми говоримо про хліб. Ми точно знаємо, що ми нічого не заробимо і будемо ще в більшій борговій ямі.
Тому коли мене запитували вчора, чи будеш сіяти, я кажу, а чим? Угу. Ми поплатимо всі податкові навантаження, бо податковий каже, вже штрафні санкції, все інше. Ми нічого не можемо продати, щоб не була заблокована податкова накладна. І от 1 нам березня треба платити майже 2 мільйона кредиту, але ми достеменно знаємо, що заблоковані податкові накладні, і ті кошти нам до того часу не зайдуть. Що буде? Буде реакція, буде арештовані всі рахунки. Тобто, і я казав, може буде вписана і техніка, тому що ми не встигнемо продати, ще трішки стали в пшениці. І ми не говоримо про ціну. Ми продаємо, ціна зараз знову от падає в даний момент. На цьому тижні з цими акціями поляків, вона тут ще більше просіла, ця ціна. Питання, для чого сіяти? Я теж повторюсь, в Стоянові є таке село, недалеко від Стоянова, пам'ятник стоїть. Люди самі в селі поставили цей пам'ятник 1848 року, коли скасували кріпосне право в Україні. Я сьогодні бачу маленького фермера, одноосібника, як кріпосного, який в заручниках від нашої влади, це треба говорити, від недолугого парламенту, це треба говорити, щоб вони розуміли. Вони ні одного разу не сіли з нами за стіл перемовин. Є Асоціація фермерів України, яка записана в законі офіційно, як єдина громадська організація, яка представляє селян України перед державними інституціями. Вони не кличуть на засідання парламентських комітетів, а це грубе порушення законодавства. Мав би бути представник нашої асоціації на кожному засіданні, де обговорюється. Це зараз стільки, чи так вклалося, що взагалі ігнорують? Не можна туди навіть записатися і десь попасти. Взагалі не можна. Тобто люди, які дуже далекі від сільського господарства, приймають закони, це не просто я переконаний, це факт, на замовлення певної групи людей, які просто хочуть захопити землю України. І на цьому фоні ми не маємо, правильно сказати, етичних якихось, через етичні заборони під час війни ми не можемо зараз страйкувати, іти під Верховну Раду. Я своїм хлопцям кажу, ми не маємо права, ми мусимо вистояти. Та й нема кому, так як ви говорите, скільки воює. Хай навіть і декілька. Ми не можемо страйкувати отут і казати, що нам так погано, бо нема грошей. Хлопці відбирають життя. Ми маємо до кінця хлопцями бути, а потім розбиратися, що з нами законодавці і керівники держави наробили з маленькими селянами. Я розумію, що до кінця війни в нас не буде землі, багато з нас не буде фермерів. Але дивіться, виходить те, що ви розказуєте, такі досить страшні речі, то виходить, що в нас якісь паралельні процеси захоплення землі внутрішні відбуваються, не на лінії фронту, а тут всередині. Я мушу це говорити, тотальна брехня. Чому? Тому що Держгеокадастр, в нас проводилась велика реформа децентралізації, що сільські ради позганяли в одні великі сільські ради. Вони мали бути процвітаючими. Але в той момент, коли їм мали передати землю за межами населених пунктів, Держгеокадастр через консалтингові групи продав їх київським умовним студентам, скориставшись їхнім правом на отримання земельних ділянок для ведення ОСГ. Консалтингові групи були посередником між Держгеокадастром і той, хто купляв земельні ділянки. Вони давали студентам, в них брали доручення, ті студенти не отримували землю. Вони за 700 гривень отримували доручення, скуплялися в нас на Волині дуже великі, віддавалися цим студентам ділянки, а потім ці консалтинги групи продавали. Вони вже не за дорученням, це вже третя особа була, від якогось дяді Петі продавали господарствам, які мали кошти, продавали ці земельні ділянки. Своєму оточенню фермерським господарствам я заборонив ці речі робити. Я твердо переконаний, що ми переможемо в цій війні, виберемо нормальних людей і все це відмотаємо назад. Воно буде боляче, але ми це відмотаємо. Земля буде в громадах і цю землю не можна буде роздавати у приватну власність. Вона має бути здаватися тільки в оренду. І за ці орендні кошти ці громади мають жити. Ми позакривали частину шкіл, бо нема коштів, ФАПів. Ми закриваємо відділення в лікарнях. І за того, що декілька людей пограбували цілу країну. Тобто це мали бути орендні відносини. І за рахунок цих орендних відносин кожен рік і земля була б в громаді. І я вважаю, що якщо якийсь військовий хлопець, тобто бо казали, треба всім роздати. Переважна більшість атошників цю землю продали. Бо я сам серед них. З 14 року я на війні як військовий волонтер, але я на війні більше, як дехто з військових. І я казав, якщо ти не маєш такого, земля не безрозмірна,
дай в оренду тому, хто маленький, молода сім'я, хоче 2-3-5 гектарів, сільські раді, вони знають, якийсь, мабуть, конкурс невеликий, чи подивитись навики, дати, хай вони живуть. Вони тут живуть, вони заробляють, якось будуть приносити користь і будуть заробляти на себе, не чекати державі, не йти на біржу, щоб їм платили. Якось так. Якщо на трошки забути ці внутрішні питання, хоча їх забути, я вже так з того, що слухаю, нереально і неможливо, а поговорити трішки про перспективу, бо рано чи пізно буде перемога, так, і ми розуміємо, що Європа нам потрібна, так, а те, що відбулося безпосередньо з фермерами українськими, це, ну, це скасування мита, та, і, власне, через що й почалися конфлікти із Польщею, я так розумію, так, це така невеличка модель, як ми будемо жити, коли Україна буде в Європі. Так, от ці бізнесові стосунки, і Польща тут на цьому етапі вже показала, що вони до цього не готові. Вони, ну, якось так собі сприйняли ці всі механізми. Ви знаєте, більше 50 країн в світі голодують. І вчора я казав, сьогодні повторюсь, такої Європи, як оці поляки зараз стоять, я не хочу. Я особисто. Моя родина не хоче. Тому що вони не виховані. Наші хлопці, стоячи в чергах, в заручниках, ведуть себе набагато інтелігентніше, вихованіше, ніж оця маса нехороших людей, які там стоять. Якщо Європа така от крута, вона нам дозволила продати воюючій країні 3% свого збіжжя. Вони ж не дають нам кошти, щоб ви розуміли. Вони нам дають зброю, снаряди, але виробничі потужності, в них податки, в них робочі місця, в них просто нам дають зброю, щоб ми вистали їх, захистили. Кошти практично нам ніхто не дає. Ну, зрештою, і правильно, бо в нас їх розікрадуть за одну ніч. І тому Європа сьогоднішня мені дуже не подобається. Чому я сказав, що 50 країн голодуючих? Нам відкрити море, перемогти Росію, і нам Європа, хай вони їздять до нас, ми їм відкриємо кордон, хай вони до нас їздять. За туристичними послугами, гори, на море, за хорошою продукцією. Ми цьому дамо ради, тому що у нас лева частка йшла в Африку, в Китай. Ми будемо торгувати, в світі не йдемо. Тобто, і нам не треба, щоб страйкували польські. Але тоді є велике питання. Вчора я побачив заклики «Не купуй польське, купуй українське». Ви знаєте, Я завжди ставлюся до того, щоб перегибати палку, ну ніколи не можна. Як немає, що купити, то людина піде купить і польське в тому числі. Але їх навчити треба. Тобто має, колись один мудрий чоловік казав, каже, Руслан Миколаївич, твої права закінчуються, де починаються мої, а мої, де починаються твої. От вони забули, де закінчилися їхні права. І я дивився, висипають, люди обурилися, зерно висипали на землю. Я, звичайний фермер, ми кусочок хліба собакам хтось кине, я підніму, десь покладу, ну, щоб він лежав. І так роблять переважна більшість селян-хліборобів, розумієте? А оце все, що вони висипають, топчеться, поклали прапор Євросоюзу на кучу нашого висипаного зерна. До чого це? Ну, бачите, вони ж протестують вже і проти Європарламенту. Так, в мене дуже багато питань. Слідуюче питання. Ну, але давайте тут уточнимо, бо вас перед тим... Я мушу закінчити думку. Я уточнюю. Так от, представники Євросоюзу бачать нашу українську територію без українських селян, але вільною для продажу землі. На превеликий жаль. І останні два роки це підтвердження, бо в моєму оточенні через різні схеми, в тому числі іноземні громадяни, купляють землю. Я не проти іноземних громадян, але в Конституції дуже цікава стаття, що кожен громадянин України зобов'язаний захищати свою землю. Але від цього обов'язку звільняються іноземні громадяни і громадяни без громадянства, які в той час мешкають на території України. Але на свої спільні сім'ї або отримавши множинне громадянство нашого президента, вони зможуть масово купляти землю, але за цю землю мають вмерти українці, а вони такого обов'язку не будуть мати. Це я закінчив думку. Угу. І одне речення мушу закінчити. Ми говорили от про державний кадастр, я не доказав. Ага. До того моменту, поки ця земля передалася за межами населених пунктів громадам, які сформувалися, державний кадастр практично продав цю землю за межами населених пунктів у приватну власність під виглядом оцих першого схеми. Різні, по цій схемі. Заробили дуже велику кількість землі.
Другий невеликий удар був, коли продали по 100 гектарів фізособі. Ну, а зараз в теперішній ситуації, що вони в такому очікуванні, бо бачать, не знають, що закінчиться з війною, але насправді це трагедія українських селян і взагалі української держави, українські взагалі всієї громади України з продажем цієї землі. Вона мала би негайно бути зупинена президентом Зеленським як гарантом конституційних прав кожного громадянина України і народу взагалі. Чи достатньо буде цього кроку? Чи, можливо, ви хотіли би ще назвати якісь такі дієві механізми? Чим треба сьогодні допомогти українському фермеру? Ну, раптом дослухаємо, достукаємося, хтось нас послухає. Нам не допоможе. Треба допомагати українському воїну. Головна зараз політична сила, політична, головна партія, вона називається ЗСУ. Яку політику вони зроблять на фронті, так ми будемо жити. Багато політичних сил це не розуміють. Треба допомагати сьогодні денно і ночно не українському фермеру. Фермер на шпинках стоїть, ми помаленьку вмираємо, але ми маємо допомагати ЗСУ в день і вночі. Хтось плести сітки, хто має гроші допомагати коштами, хто має руки ремонтувати техніку, хто має змогу їхати її купляти, хто має змогу, ви уявіть, ні одне рішення, що стосується Збройних сил України, не голосувалося до 3 годин ночі. Вони не мають про мобілізацію, про призов, а рішення про продаж української землі голосувалось до 3 годин ночі. Важливе рішення, так, Дмитро виходить. Тураєв кричав, так, кричав, ми, каже, прийняли, ми прийняли. І Дмитро Русланович, Тураєв, він кричав від такої радості, що запустили масову продаж української землі, тобто української держави. Для мене це однозначно. Але допомагати ми маємо військовим. Сьогодні на передачі ми вам казати. Головніше питання в нашій країні, чому кажу країні, свідомо. Тому що держава в нас в початковій стадії, і держава, яка опікується громадянином так, як має опікуватись, вона ще не побудована. Я маю щиру надію, що ми її побудуємо до кінця. Я насправді вам щиро дякую за те, що транслюєте цю важливу думку. Допомагати силам оборони – це справді і обов'язок наш, і першочергове завдання. Дякую вам за розмову. Також нагадаю, в студії у нас сьогодні був голова Асоціації фермерів Волині Руслан Хомич.